Із 1 січня 2022 року усі фізичні особи, підприємці, окрім платників єдиного податку першої групи, мають застосовувати реєстратори розрахункових операцій при отриманні будь-яких платежів як готівкових, так і безготівкових. На сьогоднішній день, з 1 січня 2022 року, все ж таки абзацом 4 пунктом 61 перехідних положень податкового кодексу вводиться в дію обов'язкове застосування реєстраторів розрахункових операцій для фізичних осіб, приватних підприємців єдиного податку, які знаходяться на системі оподаткування 2-4 групи. 35 606 приватних підприємців знаходяться на обліку в ГУДПС станом на 1 грудня. З них 30 134 – платники єдиного податку, які підпадають під закон про реєстратори розрахункових операцій. На протязі 2021 року працівниками головного управління проводилися роз'яснювальні роботи, брифінги, онлайн-семінари щодо застосування даної норми. Якщо подивитися на загальну картину сьогоднішнього сьогодення, то із тих платників, які підпадають під дію норми податкового кодексу, на сьогоднішній день цією нормою скористалися лише 8% від загальної кількості. Це дуже мало. Тобто програмним РРО скористалося 899 платників єдиного податку, а класичним РРО – 1606. Вікторія Лизанець, начальник відділу організації роботи ЦОП та надання адміністративних послуг ГУДПС у Закарпатській області, розповіла про порядок реєстрації класичних касових апаратів та РРО. Якщо говоримо про алгоритм реєстрації, значить, першим кроком реєстрації підлягають ті реєстратори розрахункових операцій, модифікації яких включені до державного реєстру. Це обов'язкова позиція. Значить, що робить платник? Платник обирає модель відповідно до державного реєстру, оплачує його, купляє, укладає договір з центром сервісного обслуговування. Другий крок – реєструє господарську одиницю, де він буде використовувати цей реєстратор. Значить, реєстрація господарської одиниці проходить шляхом подання до податкової інспекції за основним місцем обліку форми 20 ОПП. Вона називається «Повідомлення про об'єкт оподаткування». Наступний крок – подає платник заяву про реєстрацію РРО. Заповняє її і подає контролюючий орган за основним місцем обліку. Подати заяву можна через електронний кабінет платника податків або через єдине вікно податкової звітності. Після того, як заява пройде перевірку, у разі відсутності помилок в оформленні, платник отримає інформацію про присвоєння його реєстратору фіскального номера. Присвоюється цей фіскальний номер у вигляді довідки про присвоєння фіскального номера. Ця довідка інформаційної системи нашої передається до центру сервісного обслуговування. Центр сервісного обслуговування вводить в експлуатацію касовий апарат, опломбовує, фіскалізовує і видає довідку про опломбування та введення в експлуатацію. Ці документи надходять до ГУДПС і формується реєстраційне посвідчення. Це завершальний етап реєстрації класичного РРО. Реєстраційне посвідчення платник може отримати в ГУДПС або на електронну пошту чи електронний кабінет.